Демонтують пам'ять. У Росії масово плюндрують пам'ятники жертвам репресій. Там зникають меморіальні таблички останньої адреси, розміщені на будинках розстріляних у сталінські часи діячів культури. Формально це побутовий вандалізм. Але активісти стверджують, що російська влада свідомо дотримується політики стирання пам'яті про чорні сторінки радянської історії та возвеличує Сталіна. Докладніше про це розповість Ольга Жидецька. Координаторка проєкту «Остання адреса» показує туристам будинки у Москві, де жили репресовані діячі культури і мистецтва. Ініціативу започаткували 2013-го. Відтоді активісти встановили понад 1200 табличок по всій Росії. Близько 700 з них у Москві. 200 вже зникли. С весны 23-го года, да, прям пошла такая вот целенаправленная атака, и мы это заметили, потому что в Москве это началось с района Замоскворечья, там они прям вот так вот все подчистую исчезли. Там было у нас несколько адресов, где они были, и вот фактически везде они как-то в течение какого-то времени они пропали. Цілеспрямоване знищення об'єктів пам'яті про жертв сталінізму розпочалося ще 2021-го, коли суд заборонив діяльність Міжнародної правозахисної організації «Меморіал». Вона розслідувала сталінські злочини. Спілку звинуватили в створенні хибного образу СРСР як терористичної держави. Во-первых, мы были к этому морально готовы, поскольку, естественно, мы понимали, что атака на «Меморіал» не может не коснуться нас тоже. Потому что если судом ликвидируют Международный мемориал и правозащитный центр «Мемориал», общество на это, естественно, среагирует как-то. То есть общество, оно разделится на тех, кто «Мемориал» поддерживает, и на тех, кто таким образом получает команду ФАС. Активісти говорять про випадки, коли меморіальні таблички знімали самі жителі, які називали репресованих контрою та зрадниками. Однак хто масово плюндрує пам'ять – невідомо. Звернення до правоохоронців марні. Там з місяця-два, мабуть, назад вдруг от оказалось, що це пусте місце. Ці таблички зникли. Ніхто з нами це не согласовував з домом. Непонятно, хто це зробив. Ну, в общем, це насправді називається вандалізм. Ну, треба повернути, було. Тим часом активісти намагаються протистояти стиранню пам'яті. Ну і от возникла ідея, що можна замінити їх, що називається, самодільними табличками, зроблених, що називається, з підручних матеріалів. Головне, це дешево. Якщо навіть їх зараз сорвуть, то можна зробити наступне. Тому що не в матеріалі діло, а діло в матеріальній пам'яті. Активісти відзначають, Кремль хоч нібито й не заперечує сталінські репресії, але мінімізує їх, представляючи як трагедію без жодних винних. Держава хоче контролювати колективну пам'ять, представляючи Сталіна не як тирана, а як сильного лідера. Раз уж ми на показ постійно виставляємо всі наші досягнення, причому робимо це дуже на широку ногу, то ми повинні на показ виставляти і свої прегрішення, скажімо так, як народу. Перед самим же этим народом. Я считаю, что человек в целом не должен это забывать, иначе это все повторится, и мы, к сожалению, очень рискуем сейчас это повторить и, скорее всего, уже повторяем. І це не єдині ознаки владної політики реабілітації СРСР і його найчорніших сторінок. Цьогоріч у Москві заборонили акцію пам'яті жертв політичних репресій «Повернення імен» біля Соловецького каменя через пандемію. Натомість по країні вже встановлено 110 пам'ятників Сталіну. Абсолютна більшість з них з'явилася за правління Путіна. При цьому після окупації Криму темпи зведення монументів кривавому диктаторові подвоїлися. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».